Hello, Liberlanders and Liberland FM listeners. My name is Tina Svetlyachok. I'm from Kharkov. Listen to my new track Перед новорічністю. Мандрує містом перед новорічністю, все таємниче, все напередодні. Сьогодні, а я в метро, тролейбусі, трамваї, мала дівча, сьогодні як ніколи, бо дід мороз так весело моргає, з чудних вітрин, немов з країн казкових. Звичка, бо ці хвилини свята незабутні, як перший сніг на теплих рукавичках, бо ці хвилини свята незабутні, як перший сніг на теплих рукавичках.